Вітаю! Це програма «Промова». Сьогодні ми завітаємо у Палац культури «Дружба». Публічні заходи заборонено, але палац працює. Працюють митці, працюють технічні служби. Що саме вони роблять і що думають про свою роботу, дізнаєтесь у програмі «Промова». В нашем Дворце культуры «Дружба» как работали технические службы, так и работают. Как работали хозяйственные службы, службы сторожевые, так они продолжают работать. Значит, учитывая, что Дворец культуры «Дружба» — это не только культурный объект, гигантский, большой, это еще довольно большая такая структура технологическая, структура хозяйственная. И в технологической, хозяйственной структуре, в структуре административной работает порядка 50 человек. Вот. Работа части из этих людей, она сейчас перестроена у нас. Например, если раньше у нас гардеробщицы были гардеробщицами и отвечали только за свой участок, то сейчас они занимаются и хозяйственной деятельностью, и патрулируют территорию, так как охраны у нас нет вокруг здания. И, допустим, наши контролеры, администраторы, да, они сейчас работают у нас в секторе зеленого хозяйства. Вот, уборщицы наши, допустим, они, если раньше они закреплены были по этажам, они остались закреплены по этажам, но сейчас они еще в подвалах делают уборку два раза в неделю. У нас крупная, серьезная, большая работа в подвале. Вот, в подвале и на этих колосниках, наверху. С соблюдением, разумеется, всех степеней безопасности. Также, конечно, у нас постоянно продолжается вахта, дежурная вахта, это пожарная вахта и центральная вахта административная по всему зданию. То есть здание под контролем 24 часа в сутки. Сейчас я могу вам показать в подвале нашу работу, то есть наши мастера работают, сантехники, наши утримувачі будівлі там і так далі. Тобто люди працюють постійно, займаються господарською діяльністю, обслуговуванням механізмів, ну і так далі, і так далі. От, наприклад, ми зараз використовувалися цим випадком карантину, да, і реставрируємо скамейки напроти Дворца культури. От 10 скамейок реставрируємо бабочки, які у нас були, ці відомі, да. От, тобто це все переделуємо, додаємо, красимо, ну і так далі. Це все своїми силами. Йдемте, я вам в підвалі покажу. Мы подготовили брусья для ремонта скамеек. Сейчас своими силами мы ремонтируем скамейки перед Дворцом культуры. В планах у нас отремонтировать все скамейки на нашей территории, вот, значит, прилегающей. И вот, пожалуйста, это заготовлен нами брус. Сейчас он будет обрабатываться, олифиться, краситься, и южнинцы смогут получать удовольствие от сидения на наших новых, уже отреставрированных скамейках. Давайте дальше вам покажу. Мы восстанавливаем наши известные бабочки, да, вот, в свое время инициативой нашего директора Петра Ивановича Кутенца. Вот такие вот интересные метелики придумали на скамейке. Они, конечно, радуют глаз, радуют жителей Южного. Вот сейчас мы эту новую фанеру накладываем сюда, будем все это грунтовать, красить, и вскоре уже на новые свежие скамейки
мы установим эти вот наши бабочки. Давайте дальше пройдем. Сегодня мы наводим порядок в оркестровой яме. Раньше мы ее так, в общем-то, иногда пылесосили, так как такой объект нечастого использования. Вот. Но сейчас, пользуясь карантинным случаем, мы, значит, тут и санитарную обработку делаем, и моем, все это вытираем, чистим. Вот так над нами прямо сейчас находится сцена. Вот. И когда необходима оркестровая яма, снимаются эти блоки. Вот, и там зал находится, над нами сцена. И вот это вот оркестровая яма, там режиссер, дирижер стоит, вот здесь сидят музыканты. Мы перешли в вентиляционную камеру номер один. Это один из самых главных технологических узлов Дворца культуры. Отсюда происходит вентиляция всех помещений, начиная от мелких помещений и заканчивая главным залом большим. Вот, вентиляция, нагнетание теплого воздуха. То есть здесь главнейший такой технологический узел. Вот. Вот это вот венткамера номер один. И два раза в неделю наши чудесные феи чистоты, наши прибиральницы, они приходят, здесь чистят, моют, порядки наводят. Здесь чисто, здесь кафель, плитка хорошая, чистая, вымытая. Вот. Ну и, само собой, технологические узлы, наши техники. Инженеры, они тоже проверяют периодически, их обслуживают как в плановом порядке, так и внеплановом. Здесь главный узел пожарной безопасности. Здесь круглосуточно находится в этом помещении пожарной вахты, дежурной пожарной вахты. Я сам когда-то работал здесь дежурным пожарной вахтой, вспоминаю эти времена с большим удовольствием. Значит, это очень ответственная работа и очень важная работа в Дворце культуры, и это круглосуточно происходит у нас. Плюс из этой же комнаты происходит наблюдение, у нас тут камеры, два десятка камер есть, и, значит, наблюдение происходит за территорией и за этажами. Вот, значит, в нынешний момент у нас продолжаются работы по наладке, по модернизации, по замене системы пожарной сигнализации. Вот, и я думаю, уже на следующей неделе, где-то к середине апреля, мы уже запустим новую систему извещения о пожарном извещении. Багато потрібно часу, щоб вивчити це все господарство? Насчет скільки потрібно часу, то яка задача стоїть і яка мета.
Так, можна вивчити. Ну, головний інженер, який приходить на посаду головного, ну, десь півроку вивчає. От. А я так, ну, десь до року вивчав систему функціонування технічної частини і частини інших частин Палацу культури. Чи вам подобається ця робота? Ну, звісно, подобається, звісно. Чим? А, чим подобається? Тим, що робота з людьми, так, в мене там в підпорядкуванні скільки? 42 людини. Робота з людьми, робота така жива робота. Знов таки культурний центр такий. Він нещодавно був найкращим культурним центром, палацем культури в Україні. От, є і сертифікати, і грамоти. От, і робота з по обслуговуванню культури – це почесна робота, шановна робота, шанована. Технічно палац функціонує, як і функціонував до карантину. Ну, зрозуміло, з урахуванням того, що зараз зменшений обсяг робіт, перш за все, ті робіт, які забезпечували культурно-масові заходи. Але всі знають, яка це величезна споруда. Можливо, не всі знають технічні, все, що відбувається, як у нас, ми бачимо те, що на сцені, за кулісами ми не все бачимо, більше глядач не все бачить. Так само і технічні умови, які, організми, які функціонують в Палаці культури, їх не видно для простих наших глядачів і відвідувачів. Але має функціонувати опалення, має функціонувати служба збереження майна Палацу культури в цілому, як приміщень, в яких знаходяться і люди, і обладнання. Тому у нас є служба пожежної безпеки, яка слідкує за тим, щоб, не дай Бог, ніде нічого не сталося, бо, скажімо, коротке замикання, воно не, для нього не важливо, карантин чи не карантин, всяке може бути, але в нас функціонує, в нас підключена вся система енергоспостачання для Палацу культури, за цим треба слідкувати. Далі. У нас служба, яка забезпечує, ну, про порядок я не буду говорити, це само собою зрозуміло, що прибиральниці мають прибирати. Єдине, що ми виділили 2 дні на тиждень для того, щоб акцентувати їхні зусилля на тих приміщеннях, які не передбачені нормами, там, де має бути постійне прибирання, але воно це технічні приміщення, там, де знаходяться механізми, там, де знаходиться система вентиляції, опалення і так далі. Тому ми, ну, використали цей момент для того, щоб там попідмітати, повитирати, таке привести в порядок, тому що туди не завжди доходять руки. Там не страшне, що там не завалене воно якимось мотлохом чи ще чим-небудь. Ні, у нас все це дотримується, але ми маємо десь ще підтерти щось і підлампічить, як то кажуть. Тому ця служба теж працює. Ну, говорити про службу озеленення, зрозуміло, вони зараз прийшла весняна пора, вони мають бути на землі, вони є. Ми підсилили їх нашими контролерами, вони допомагатимуть зараз службі озеленення слідкувати за територією, за газонами, за рослинами і так далі. У нас є технічні працівники, які проводять дрібний ремонт тих чи інших механізмів. У нас є такі люди, і вони якраз цим займаються, тим, щоб десь треба підремонтувати якісь двері, десь, можливо, треба було б замінити якесь з'єднання. Тобто такі дрібниці, які, ну, от є можливість, о, якби все це привести ще до якогось більшого ладу, ніж воно було до сих пір. Тому, якби
ми маємо зберегти все те, що функціонувало. Будь-який механізм потребує постійної уваги. Це, я думаю, як не чіпаю, хто власники машин. Я хоч і не водій, але я розумію, якщо, наприклад, машина простоїть місяць в гаражі, то ну, це не хорошо. Машину треба, як і коня, прогуляти. Тому наші механізми, ми їх проводимо якісь випробування для того, щоб вони згідно наших нормативів, ми маємо це і вантажопідйомні механізми, ті, які існують на сцені. Ми маємо перевіряти спринклерну систему, яка в нас існує в сценічний компас. Тобто є технічні регламентні роботи, які не залежать ні будь-якого, ні від пори року, вони не залежать ні від чого. Ми маємо, скажімо, там перебрати рукава наших пожежних шлангів два рази на рік. Це вимога технічна. Попало на цей раз на саме на період карантину. Ми спільно із організацією будемо займатися тим, щоб цю справу зробити. Знаєте, це як кожен кулик хвалить своє болото, ну я буду хвалити своє. Дивіться, в чому виграшність наша була до сих пір? Ми чи не єдині, ну не хочу сказати єдине, є на сході України, там в Маріуполі, в раніше це називалося Комсомольське місто, там, де великі комбінати металургійні, в даному випадку, утримували свої палаци культури. Але в них були інші умови існування, ніж у нас. У нас було повністю від А до Я, так би мовити, утримання припортовим заводом. Слава Богу, завод завжди працював, і ми були вилизані технічно, в тому, щоб все функціонувало до гвинтика, як це і є на припортовому заводі. Там є технічна вимога номер один, для того, щоб механізми мають бути в ідеальному стані, ідеально доглянуті, проведені всі регламентні роботи і так далі. Рівно таке відношення і моє як директора, і нашого керівництва заводу було до системи функціонування Палацу культури. За два роки, коли ми перейшли до міської ради, у нас нічого не змінилося. Так, ми втратили підтримку техніків, механіків, певних цехів і служб припортового заводу, які нам допомагали в тому чи іншому. Але у нас достатньо сил, достатньо спеціалістів для того, щоб підтримувати все те, що зберігалося і дотримувалося всі ці роки. Тому, можливо, ми найкращі, не знаю, зараз важко порівняти, але те, що у нас немає жодного пунктику протипожежної безпеки, технічних оглядів і так далі, у нас все відповідно законодавству, відповідно технічних умов. Петро Івановичу, хочу поставити вам запитання, яке я ставила всім працівникам, з якими ми спілкувалися. Чому вам подобається ваша робота? Я колись зловив себе на думці, що я вже 31-й рік, я йду однією, ну, можливо, не однією тої самої стежкою, але в одному напрямку. От я йду з дому на роботу і з роботи йду додому. Я приходжу в одні і ті самі стіни, я приходжу в більшості своїх до одних і тих самих людей. Ви знаєте, мені це все не набридло. Я не знаю, інколи приходиш додому, вже наче тут би якісь обої поміняв би, тут підлога вже щось, тут би щось хочеться якоїсь зміни інтер'єру, але в мене цього немає. Я не знаю, мабуть так, коли кажуть, от воно твоє, от є така фраза, оце його, або оце моє, от мабуть оце ця робота, цей палац культури, в тому числі і місто Южне, це воно моє. Це була програма «Промова». Говорили з працівниками Палацу культури «Дружба» про їх роботу в умовах карантину. Бувайте здорові! Побачимось!